Добрий вечір. В ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Вітаю наших гостей. Говоримо про важливі навчальні процеси, навчальні програми в нашій країні. Будемо про це говорити. По-перше, радий вітати декана факультету кібербезпеки інформаційних технологій Одеської юридичної академії Олег Дикий. Доброго дня. І безпосередньо представники такого поняття, як ІПАМ, будемо про це говорити. Це Сергій Грищук, керівник ІПАМ України в Південному регіоні. Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. Незгиньов, також не світаю. Керівник, взагалі, навчальної програми ІПАМ в Україні. Панове, ми тільки щойно я озвучив такі абревіатуру, такі терміни ПАМ. Багато хто з наших телеглядачів, напевно, ніхто не знає, що це таке. Отже, давайте, по-перше, ми проліємо трішки світла на цей термін. Можливо, з пана Олега чи з пана Сергія, хто роз'яснить, що означає ця абревіатура. Так, дякую. Так, я давайте, можу розпочати. Так. Так, і колеги, я думаю, що підтримають мене. Так. В цьому компанія ЄПАМ – це лідер IT-ринку України і налічує більше 37 локацій в різних країнах світу. Також можна зазначити, що це приблизно 47 тисяч спеціалістів по всьому світу, а також приблизно більше 12 тисяч спеціалістів в Україні. Тобто це лідер та драйвер IT-індустрії та компанія, яка спеціалізується в розробці і діджиталізації різних рішень для найбільших клієнтів по всьому світу, якщо коротко. Так, Денисе, додати обов'язково потрібно. Обов'язково. Вітаю, друзі. Так, в основі зростання IT-отраслі в Україні і світі, перш за все, є люди, і компанія, і ПАМ багато років інвестує в українську освіту, приймає участь в багатьох процесах покращення IT-освіти. І ми розуміємо, що необхідність підготувати фахівців – це дуже важливо, тому сьогодні в нас була зустріч з університетом, з факультетом кібербезпеки і деканом цього факультету. І була зустріч зі студентами, було багато питань з боку студентів, як побудувати свою кар'єру, як стати успішними, як стати частиною команди ІПАМ. Тому сьогодні насичений день. Пане Олеже, ми з вами більш-менш знайомі. Я лише хотів невеличку таку ремарку сказати про компанію ІПАМ, щоб було взагалі всім зрозуміло. Є такі рішення, які вже, я думаю, більшість українців використовують зараз, то, що ми говоримо про цифровізацію. Це така програма «Дія». Це якраз компанія ПАМ є розробником цього рішення, яке для України, яке зараз дозволяє Україні виходити в топ-рейтинги по цифровізації в світі загалом. Отже, про співпрацю з Національним університетом Одеської юридичної академії, з факультетом кібербезпеки, інформаційних технологій. Сьогодні, наскільки я розумію, 6 жовтня, ми вперше виходимо в ефір. Що було за зустріч, до чого ви домовилися? Сьогодні в нас був дійсно насичений дуже день. У нас він почався, як і це має бути в академічному середовищі, з роботи студентами. Це була вітальна лекція, це було окреслення планів співробітництва саме для студентів, тому що це є ключовою ціллю як нас, як університету і факультету, і також в цьому одну із провідних ролей особливо займає ІПАМ Юніверсіті, як програма самої компанії. Основні напрями співробітництва нас передбачають за домовленістю – це навчання студентів, це поєднання теоретичного навчання разом з практичним і практичну сторону, в свою чергу, представники компанії, ментори, фахівці, експерти галузі по різних напрямах будуть допомагати забезпечувати. Звичайно, це працевлаштування, тому що зараз ринок потребує нових фахівців, про що свідчить і рости вакансій не тільки по Україні, в Південному регіоні, а й загалом по світу.
Безумовно, це підвищення кваліфікації викладачів, тому що це є основним фундаментом передачі нових знань, отримання цих знань. І це робота по створенню на базі факультету лабораторії, яка буде також передбачати отримання цих знань безпосередньо і в академічному середовищі з залученням вже і спеціалістів, і техніки саме компанії. Сергій, Денис, по черзі питання до вас. Які у вас очікування від співпраці з одним з відоміших університетів Півдня України? Так, я хотів би додати, що так. Сьогодні була дуже гарна та цікава зустріч разом зі студентами, тому що ми розповідали про IT, про EPAM як компанію, про розвиток Південного регіону і як ми будемо співпрацювати з університетами. Те, що ми побачили на базі університету, це дуже гарна інфраструктура. Ми побачили, що студенти хочуть і та ходять на пари, так? І вони хочуть вчитись. Чому я так кажу? Тому що студенти задавали дуже різні та цікаві питання, так? Починаючи від того, де розміщені, як працюють сервери компанії, так? Що... Да, так, це... Ми побачили, що студенти все-таки знають, де вони навчаються, так, це Cyber Security. От. А також ми побачили різні питання, як ми збираємося співпрацювати та вчити студентів та практично рухатися вперед і на базі університету, і в рамках компанії, та в цілому, як ця взаємодія буде рухатись. Денис, наскільки я розумію, матеріальна база університету, вона вражає, вона вже так. На такому гідному рівні і можна працювати. Так, але фокус ми все рівно робимо на таку аудиторію, да? Тобто на людей. І це три такі великі групи. Перш за все, це викладачі і пан Олег. Ми з ним обговорювали питання, різні підходи до допомоги в практиці викладачам. В компанії є програма, два рази на рік виходить EPAM University Teachers Internship, але ми запропонували викладачам більш гнучкі формати. Друга аудиторія – це випускники шкіл, щоб вони могли зробити усвідомлений вибір своєї спеціальності і потрапити в університет за покликом душі, а не за там, соцмережами, да, і не за трендами. І основна велика аудиторія – це студенти, це випускники університетів. І це люди, які навчались на інших спеціальностях, не IT. Тому це поєднання в університеті фундаментальної бази і поєднання з індустрією, де ми експерти в технологіях, це допоможе зробити більш якісну IT-освіту і, саме головне, в Одесі і в Південному регіоні – збільшити IT-фахівців і IT-інженерів і зробити цей ринок більш конкурентоспроможним. Пане Олеже, чи відчуваєте підтримку керівництва вузу в цьому напрямку роботи, співпраці ось з такими напрямками, що говорить Патрик? Безумовно, взагалі створення факультету – це була ініціатива нашого президента Сергія Васильовича Ківалова. І в подальшому будь-які напрями, в тому числі фундаментальні, вони безумовно підтримуються. І матеріально-технічна база, без якої, як би то не було, все ж таки готувати якісних фахівців буде складно. Кадровий потенціал – це добори, які відбуваються за останні 3 роки, тобто якщо навіть говорити мовою чисел, у нас кількість студентів виросла зараз до рівня 320 студентів за 3 роки. Це дуже великі показники, яким, ну, я думаю, не може похвалитися будь-який
ні факультет, ні загалом, якщо говорити там про якісні величини, наприклад, в відсотковому співвідношенні. Разом з тим, така ж сама кількість і добору викладачів через те, що для підготовки необхідні викладачі. У нас кількість викладачів, ми запрошуємо кращих з інших університетів і півдні регіони, і загалом країни. Це доктора наук, це кандидати наук. Безумовно, ми дивимося, придивляємося до кожного з них. І такою співпрацею, як, наприклад, з компанією ПАМ, ми дозволяємо їм не залишатися на рівні там особисто професійного розвитку, наприклад, там на рівні кандидатської дисертації, а шукати якісь нові пошуки для розвитку свого професійного я. Якісь нові ідеї. Наприклад, зараз дуже сильно розвивається напрям DevOps, який раніше, коли ж ті ж самі викладачі там захищалися, він не був такий розвинутий. Він дуже популярний і зараз особливо в сфері кібербезпеки, тому що дозволяє готувати більш універсальних фахівців. І якраз це є тою ключовою нішою, яку ми бачимо в собі і яку ми можемо повністю закрити для того, щоб забезпечити ринок гідними фахівцями. Не можу не запитати наших гостів, пана Сергія, пана Дениса. Місце України на світовій мапі інформаційних технологій взагалі цієї індустрії. Ми знаємо, що наші фахівці, вони користуються попитом за межами країни, і це престижно, коли країна виховала, дала знання, а потім людина поїхала, працює, заробляє гроші, це добре. А взагалі клімат в Україні, бізнес-клімат в Україні дозволяє працювати і нашим співвітчизникам і заробляти непогані гроші, і працювати громадянам інших країн. Ну ось ми ж говоримо про розвиток IT-індустрії, ми ж не говоримо тільки з одного боку. Ми всебічно повинні аналізувати, пан Сергій, до вас питання також. Так, я скажу те, що у нас з'являється все більше і більше клієнтів та бізнесу. І в рамках цього ми не можемо стояти на місці. Так? Тому ми намагаємося бути в тренді нових технологій. В рамках компанії у нас є цілі, які ми ставимо кожен рік. Наприклад, одна із глобальних цілей компанії на цей рік – це клауд, тобто хмарні технології. Це все зв'язано з цим напрямком DevOps, який є одним із найпопулярніших. І в Україні у нас є дуже гарна база університетська, академічна, де ми маємо хороші ресурси, хороших студентів, можемо їх довчити і отримати дуже гарних спеціалістів і поповнювати цей ресурсний пул. Так? І що це дозволяє робити? Так, ми отримуємо гарні технічних спеціалістів взагалі в рамках IT-технології в Україні. Це дозволяє ділитися та навчати і інші країни, виконувати складні задачі та робити складні проекти. А так як компанія глобальна, наприклад, EPAM, так, то ми маємо можливість зараз віртуально співпрацювати з спеціалістами, наприклад, в бізнес-областях направлених клієнта, які знаходяться з клієнтом, та отримувати ці знання, обмінюватись і в рамках гібридних глобальних команд вирішувати більш складніші завдання і робити більш складніші системи. То це значний поштовх вперед в цілому індустрії, що виводить Україну на перше місце в цьому всьому. Так, я підтримую слова Сергія. Попит на фахівців українських в міжнародних компаніях на території України значно більше, ніж зараз випускається з університетів. Це дає чітко розуміння, що в Україні є база освітня, наукова, є фахівці і є інженерний такий потенціал. Тому от ці спільні проєкти, да, спільне навчання між університетом як формальна освіта і компанією як неформальна освіта, корпоративна освіта, да, дає можливість оцей попит задовільнити і вирощувати більш якісних фахівців. Отже, можна зробити підсумок, пане Олеже, що факультет на правильному шляху. Якщо є попит, є завжди це така пряма лінія, яка йде вгору. Тобто кілька років по тому було зроблено вірне рішення керівництвом академії також.
Безумовно. Загалом перехід університету з позицій класично-юридичного до класичного університету, мені здається, це показує зараз вже, як то кажуть, в історії немає якогось питання або. Тобто він показує те, що дійсно це був правильний шлях і розвиток в тому числі і технічної освіти на базі університету, він дає реальні плоди. Тобто в конкуренції між, наприклад, іншими там закладами вищої освіти і Південного регіону, і, можливо, Одеси, вже особливо той немає, наприклад, серед державних навчальних закладів, з якими можливо конкурувати. Я маю в контексті на увазі і матеріально-технічної бази, і самого попиту зі сторони абітурієнтів. Тому що як ми можемо зрозуміти, тому чи наш освітній продукт якісний чи не якісний? Безумовно, це абітурієнти, які обирають цей навчальний заклад, тому що це довіра, яка ставиться, і плюс випускники, які закінчують саму освітню програму, вони вже говорять про те, наскільки вона була ефективною, неефективною. Плюс ми завжди проходимо це і вимоги загалом національного законодавства, це як внутрішні питання оцінки якості нашої роботи, так само і питання зовнішньої якості роботи. Внутрішні ми проводимо самостійно силами університету, факультету, а зовнішні ми проводимо через визначені законом порядку. Це через Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Минулого, в цьому році ми по кібербезпеці, по бакалаврату отримали акредитацію освітньої програми на 5 років. Зараз у нас буде акредитація магістратури. Я думаю, що це також буде теж така ж сама оцінка нашої роботи, тому що дійсно по всіх вимогах, які ставляться від зовнішньої оцінки, ми повністю відповідаємо, починаючи від викладацького складу, закінчуючи матеріально-технічною базою. І всіма процесами, які реалізуються, і створення, наприклад, різних проєктів, тобто проєктних груп, і з заповненням часу поза навчальною роботою. Це і гуртки, і якісь дозвільні ігри. Тобто ми створюємо на факультеті не просто навчання, коли ти студент прийшов, повчився, закінчив і пішов. Ми створюємо центр академічної культури, де людина, яка попадає в академічну спільноту, вона на протязі 4 років вже формує для себе певні цінності, навички, які в подальшому будуть її корисними. Тому що, як і ми знаємо, IT-компанії і більшість, та взагалі, саме студентські роки формується база для того, щоб в подальшому розвиватися. Чи то це буде, можливо, якийсь продукт, який в подальшому там, через Play Market студенти захочуть продати, і це буде їх перший бізнес. Чи це, можливо, буде перша якась команда розробників, які вони разом зможуть. Це є ціллю для факультету, для того, щоб створити такі умови, коли студенти не будуть чекати, а працевлаштуйте нас. Вони будуть самі реалізовувати свій потенціал, і від цього тільки буде користь для всього українського суспільства. Дякую, панове, за розмову. Це важливий крок було здійснено. Денисе, Сергію, Олеже, успіхів вам, вашій співпраці. Обов'язково будемо стежити і бажаю успіхів вам. Дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.